Слава нації, шановне панство! Я дякую вам за те, що ви підтримуєте наш канал. Дякую, що не забуваєте підписуватися на нього, ставити нам уподобанки. Дякую, що щоразу більше вас долучається до ще одного нашого каналу «Студія Фаріон», де ми провадимо лекції з культури української мови. Отже, нас щодня більше є на двох каналах. Дякую вам за ту підтримку, яку ви робите на Патреоні, і за іншу підтримку на інших джерелах і ресурсах. Отже, сьогодні, як завжди, поминаємо тих наших героїв, що віддали життя за те, щоб ми мали свою державу і свій дім. Вічна пам'ять всім і вічна помста нашим ворогам. А назвати хочу, власне, своїх побратимів, які загинули на Бахмутському напрямі. Це Ігор Рябенко, якого поховають 8 лютого. Прощання з ним відбудеться у Києві. Ігор Рябенко, псевдо Крим, бо родом він був саме із Криму, і Володимир Горнович, псевдо Дід, який також загинув на тому самому надскладному тепер Бахмутському напрямку. Шановне панство, вічна пам'ять нашим героям, шановне панство, розмова сьогодні у нас надзвичайно складна, тому що вона стосується проблеми, від якої абсолютно і сповна залежить внутрішній розвиток нашої держави і взаємини всередині держави між титульною нацією і національними меншостями. Про що йдеться? Йдеться про те, що Верховна Рада наприкінці грудня, якщо я не помилилася, ухвалила закон про національні меншини, а в дужках чомусь додане дивне слово «спільноти». Цей закон у мене викликає величезну кількість запитань, тому що абсолютно хибна, на мою думку, концепційна основа цього закону. Перш ніж я перейду до аналізу цього закону, про що ми практично не чули у засобах масової інформації, то хочу наголосити на найважливішому. Усім національним меншостям в Україні буде добре тоді і тільки тоді, коли буде добре українцям, коли нарешті не буде уневажнено право титульної нації. На жаль, ми не маємо закону про титульну націю. На жаль, ми не маємо закону про українську національну державу. Як, до прикладу, такий закон не так давно ухвалили у Ізраїлі. Натомість ми маємо закон про корінні народи. І до тих корінних народів належать, зокрема, кримські татари, кримчаки і караїми. Тепер натомість ми отримали закон про національні меншості чи меншини, а в дужках ще й додано слово «спільнота». І ось мені видається, що у цьому контексті закону про корінний народ і закону про національні меншості ми з вами, державотворчий народ, націєтвірний народ, споконвічний на тих святих землях народ, не має насправді свого юридичного визначення і свого юридичного вкорінення. Свого часу, казав один філософ, можете у своїх коментарях написати, хто це, і якщо ви б щось правильно назвали, бодай би основні речі правильно назвали, то звільнили би світ точно, щонайменше, від половини помилок. Так от, той закон, який нам запропонували, немає концепційного визначення поняття «національна меншина». Що ми почули нещодавно на саміті, який відбувся 2-3 лютого, якщо я не помилилася, на саміті, на якому одне із базових питань полягало в тому, що Європейська Унія ставить Україні 7 найважливіших умов для того, щоб ми за якийсь час вступили до Європейської Унії. Я би дуже хотіла, щоб ми вступали в Європейську Унію як самодостатній незалежний суб'єкт з силою своєї мови, своєї культури і зі своєю моделлю взаємин із національними меншостями. Так от, що мене насторожує? Мене насторожує те, що представники Європейської Унії, крім того, що вони мають певні претензії до корупційного складника у нашій державі і відповідних інституцій, які курують ці питання, висловлюються на тему, начебто, недосконалості
прав національних меншостей у нашій державі. Ні слова, не говорячи про те, що насправді на своїй Богом даній землі уневажнена завжди була тільки одна нація. І ця нація називається українці. Звісно, я абсолютно впевнена в тому, що саме у цьому полягає і провина українців, що вони поставили себе на своїй землі в абсолютно другорядну роль порівняно, скажімо, із варварами, дикунами і окупантами, якими завжди були московити. Про представників інших меншостей я наразі говорити не буду. Отже, що, на мою думку, у цьому законі про національні меншості, за які нещодавно проголосували у Верховній Раді, і до яких Європейська Унія, зокрема через Венеційську комісію, я так думаю, має певні застереження, зокрема у питаннях мовних, що, на мою думку, є абсолютно хибне. Перше хибне, на мою думку, є те, що у нас не визначена графа національність. Ми насправді не знаємо, скільки у нас в країні проживає українців, скільки проживає людей інших національностей. І цю графу національність із документів громадянського стану було брутально вилучено упродовж нашої, так би мовити, незалежності, щонайменше від 90-го року, від часу проголошення декларації про незалежність. Я вважаю це концепційною і хибною помилкою. І коли я була депутатом Верховної Ради, то я зверталася тоді до Кабінету міністрів на чолі із Яценюком, аби негайно повернути графу національність у наш паспорт і в документи, які засвідчують усякі інші дуже важливі цивільні аспекти у нашому житті. Зокрема, свідоцтво про народження, зокрема, свідоцтво про шлюб, ну і свідоцтво про смерть також. Дуже важливо знати, якого роду і племені ти є. Якщо це тебе обтяжує, то це проблеми, на мою думку, дуже серйозного психічного характеру, якщо ти не можеш визначитися, до якої нації ти належиш. Отже, це перша концепційна проблема. Друга концепційна проблема, яка стосується, власне, цього закону. Якщо ми пишемо закон про національні меншості, ми маємо чітко визначити це поняття. Що таке національна меншість? З огляду на міжнародні закони, зокрема і рамкову конвенцію, кожен народ у поняття національної меншості, кожна держава у поняття національної меншості вкладає свій зміст. Чуєте? Свій зміст. Натомість, коли я беру до рук цей закон, за який проголосувала наша Верховна Рада, то я розумію, що це визначення змісту не має ніякого. Тому що цей закон не визначає, хто у нас в державі є національною меншістю. Послухайте на це словоблудство. І до цього словоблудства у вас виникне ціла низка питань. І замість того, щоб реально розв'язувати в українській державі проблему взаємин із національними меншостями, ми завуальовуємо цю проблему, чіпаємо дивні налички і не розв'язуємо цього питання. Отже, національна меншина, далі спільнота. Що таке спільнота, зараз скажу після цього. Національна меншина, спільнота України – це стала група громадян, які не є етнічними українцями. А звідки ми знаємо, хто є етнічним українцем? Запитання до нашої власті і теперішньої, і попередньої. На же ж не написано, що ми є етнічні українці. Що таке стала група? У мене виникає запитання. Стала від якого часу? Стала споконвічно? Отже, коли ми були депутатами Верховної Ради, то спільно із Русланом Кошулинським і Богданом Бенюком напрацювали фундаментальний закон про національні меншості. І ось я цей закон вам можу показати. У цьому законі ми чітко дали визначення, що таке національна меншість. Це спільнота людей, які проживають на наших з вами теренах щонайменше 100 років. Чому щонайменше 100 років? Тому що це щонайменше 4-5 поколінь. Це означає, що люди, які представляють цю спільноту, працювали на благо української держави, а не просто емігранти, які 2, 3 чи 4, 5 років тому приїхали в Україну. Їхній внесок у розвиток України абсолютно незіставний з тим внеском, що зробила би, до прикладу, давня історична спільнота на теренах нашої України. Тобто, чи можна ухвалювати закон про національні меншості, не вказуючи на те, як довго ця національна меншість проживає на нашій з вами святій землі. У цьому визначенні, яке я вам зацитувала, є таке поняття історичної тяглости національної меншості?
Звичайно, що немає, тому що його пишуть люди без історичної пам'яті, без історичної свідомості, без пріоритетності українців на своїй землі. Що написано тут далі? Написано, які не є етнічними українцями, а ми не знаємо, хто є етнічний українець, так? Нас ніде юридично це не зафіксовано. Традиційно проживають на території України, традиційно це відколи. Що це означає традиційно проживають? Що це за пусті словеса? В межах її міжнародно визнаних кордонів. Ну от москалі не визнають наші кордони як міжнародно визнані. І вважають Донецьку і Луганську область своїми теренами. Перед тим способом Голодомору, винищивши етнічних українців з тих теренів і заселивши туди диких московитів, які також почали називатися українцями. З огляду на те, що вони громадяни України. У такий спосіб було затерто поняття етноукраїнця. Традиційно проживають на території України в межах і міжнародно визнаних кордонів, об'єднані спільними етнічними, культурними, історичними, мовними та релігійними ознаками. Усвідомлюють свою приналежність, замість належність, в українській мові немає слова приналежати, а є слово належати, виявляють прагнення зберегти, розвивати свою мовну, культурну, релігійну самобутність. Тобто вата слів, яка абсолютно ні про що не свідчить. Замість того, щоб чітко сказати, що національними меншостями є лише ці народи, які щонайменше упродовж 100 років заселяють наші терени. Далі доєднуємо до цього ще один надважливий чинник, який має лежати в основі закону про національні меншості. Компактне кількісне переживання людей іншої етнічності. Щойно людина, яка виходить із цього компактного середовища і змінює територію своєї дислокації, вона перестає сприйматися суспільством як представник етнічної меншини. Це прекрасний приклад, який ми можемо запозичити із Німеччини. Тобто, національні меншості мають жити винятково компактно, і їх треба дуже добре порахувати. Власне, після того, коли ми їх дуже добре порахуємо, ми зможемо передбачати фінансування для тих етногруп, фінансування, яке було би спрямоване на вивчення їхньої мови, культури, традицій і всіх тих дуже важливих речей, які зберігають різноманітність світу. Отже, як бачимо, цей закон не дає жодного визначення національній меншості. Це типове словоблуддя. Натомість цей закон, звісно, що починає розмахувати жуполом, що ми не маємо права їх асимілювати, і ми тут всі відразу стали на задні лапки і починаємо їм служити, так? Ми не маємо права їх асимілювати, ми забороняємо дискримінацію, ну і всякі такі інші речі, і щонайменше на 10 сторінках цього закону лише в одному пункті ми знаходимо таку важливу річ. Особа, яка належить до національної меншини, зобов'язана дотримуватися Конституції. Це, шановне панство, стаття 5, пункт 5. Замість того, щоб ця стаття була винесена в першу позицію, в першу. І саме від цієї статті ми би мали танцювати. Отже, зобов'язана дотримуватися Конституції та законів України, боронити державний суверенітет і територіальну цілісність України. А далі смішна річ – поважати мову, культуру, традиції, звичаї, релігійну самобутність української нації. Всього лиш поважати? Чи досконало знати? Чи абсолютно інтегруватися в мову, культуру, традиції титульної нації? Поважати, що це за визначення? Це юридична термінологія? Закон вимагає знання. І закон вимагає покарання за незнання. Якщо читати цей закон, то таким способом титульна нація, знову ж таки з огляду на цей закон, у нашій державі, яке посідатиме місце? Ну, як завжди, вторинне місце. Далі, щодо антропонімів, вони можуть писати свої імена і свій спосіб ідентифікації так, як їм стрілить в голову.
як завгодно, зовсім не наголошено на тому, що всі їхні ідентифікаційні антропонімні знаки мають бути обов'язково пристосовані до української фонетики і до української морфології, тому що їхні імена автоматично мають починати жити за нашими українськими законами. Цього я, звісно, тут не прочитала. Далі майже всі статті цього закону про права національних меншостей. І майже жодного слова про їхні обов'язки, крім як поважати державну мову, не знати, не володіти нею, не послуговуватися в офіційній царині. А у першу чергу йдеться про їхні права. Далі, взагалі фантастична річ, з нікчемного закону нашого мовного перекочовує поняття «прийнятна для сторін». Тобто, про що йдеться? На видавничу продукцію, видану мовами національних меншин, за рахунок коштів державного бюджету, не поширюється вимога абзацу першої частини, першої статті 26 Закону України про забезпечення функціонування української мови. Тобто, плювати на закон про українську мову. Плювати! Цей закон на них не поширюється. Далі, щодо взаємин мовних, то знову працює який термін, взятий із закону мовного в радянські часи, прийнятні для сторін, мовні порозуміння. Далі, шановне панство, читаємо, традиційно проживають особи, значну частину населення допускається поширення матеріалів передвиборної агітації, виконаних державною мовою та дубльованих мовами відповідних національних меншин і спільнот. Тобто, знову заводять в офіційну царину ось цю мовну двозначність, диглосію, яка не працює на унітарність української держави. А в розділі третьому, взагалі вершина, в четвертому пункті ми читаємо зміцнення загальнонаціональної єдності та забезпечення мультикультурності українського суспільства. Слухайте, в совєтські времена нас годували дебільним терміном, що українці є багатонаціональною державою. Українці ніколи не були багатонаціональні, не жили в багатонаціональній державі. Навіть відповідно до перепису населення 2001 року українців проживало 77,8%. Це означає, що ми моноетнічна держава. То про який мультикультуралізм, чи що тут за Франца, про яку мультикультурність може йтися в українському суспільстві, якщо відповідно до останніх соціологічних досліджень в Україні проживає понад 90% українців? І чи не ставили ви перед собою запитання, чому від 2001 року досі до 2023 року у нас не провадили офіційного перепису населення? Чи не тому, шановне панство, що панічно переживали, що тут живе більше як 90% українців? І що у нас взагалі немає жодної проблеми у взаєминах із національними меншостями? І ось тепер переходимо до найстрашнішого. Виявляється, з огляду на цей абсолютно розбалансований і науково необґрунтований, заполітизований закон, московити також є національною меншістю. Московити є національною меншістю. Далі, у цьому законі не написано, які ж це все-таки нації належать до національних меншостей. І невеличкий абзац, який начебто стосується московитів. Дозволю собі вам цей абзац зацитувати. Це шостий пункт «Права і свободи осіб». Йдеться тільки про права і свободи. Про їхні обов'язки я у цьому законі не прочитала. Крім як поваги до української мови. Віддалена повага до української мови. Що ми читаємо в шостому пункті п'ятої статті? При реалізації або захисті прав і свобод осіб, які належать до національних меншин, забороняється популяризація або пропаганда держави-терориста, держави-агресора та її органів, російського нацистського тоталітарного режиму, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україні, представників органів влади держави-терориста та їхніх дій, що створюють позитивний образ держави-терориста, виправдовують чи визнають правомірною збройну агресію Російської Федерації як держави-терориста проти України, окупацію території України. Для чого це все писати в законі,
коли треба чітко написати, що до національних меншостей в Україні з огляду на історичний розвиток, з огляду на компактне проживання на певних теренах належать такі народи. Натомість московити ніколи в Україні визначення не були національною меншістю, тому що спершу вони в Україну приїхали як мігранти. Столітті 15-му такий собі, наприклад, Іван Федоров, не треба з нього робити українського друкаря, бо він ніколи не був українським, навпаки. Він насаджував українцям церковно-слов'янську мову московської редакції і досягнув цього чималих успіхів, аж таких, що ми видали Острозьку Біблію, замість того, щоб видавати своєю мовою, видали церковно-слов'янською. Помагав йому такий собі Андрій Курбський, також від москалів втік. Отже, це один етап, коли московити приходили до нас як мігранти, і другий етап, коли вони вже прийшли як окупанти. А як окупанти вони прийшли до нас у 1659 або 8 році перші воєнні гарнізони на території Київщини. Себто, московська етноспільнота аж ніяк не підходить під поняття національної меншини. І якщо би у цьому законі правильно визначали термінологію, то не було би цього безглуздого абзацу, який не розв'язує проблеми, увага, московської мови в Україні, який не розв'язує проблеми функціонування московської мови у дошкільних закладах, в школах і навіть у вищих навчальних закладах. Отже, складається таке враження, що ці закони зумисно пишуть люди, які мають перед собою найосновніше завдання – підважити базові функції української мови, яка є основним символом титульної нації. Зверніть увагу, що ні попередня власть, ні ця власть аж ніяк не може своєю головою дійти до висновку, що слід ухвалювати закон про титульну націю і про захист українців на своїй же ж землі. Натомість ми читаємо якісь дивні вставки, які не відповідають нашій реальності. І, щоб завершити цю надзвичайно складну проблему, наголошу ще на одній абсурдній речі, яка виявляється, власне, через безглуздий термін. Отже, я вам вже показувала той закон, який ми написали ще у 2013 році і зареєстрували у Верховній Раді, за який тоді навіть не було винесено до Верховної Ради, тому що основні принципи цього закону – це була історичність етноспільноти, яка проживає на теренах України, тяглість її і компактність проживання. І з огляду на цю компактність проживання ми можемо виділяти бюджетні гроші з центрального бюджету чи місцевого бюджету, щоб ця спільнота могла функціонувати і забезпечувати своє етноправо. Отже, що натомість ми отримали? З огляду на закон про мову, ліберально-гібридний і нікчемний закон, упродовж півроку мали напрацювати закон про національні меншини. За півроку не напрацювали. Напрацювали приблизно за 3 роки, і що вони напрацювали, ви це щойно побачили. Це нічого спільного немає з законотворчою діяльністю. Це абсолютна відмазка, угодовська, яка під тиском ще Євроунії стане ще гіршою. Ще гіршою для титульної нації, для українців, а кращою, зокрема, для московитів, яких не названо окупантом, а названо національною спільнотою. Натомість, що ми знаємо про те, як цей закон обговорювали? Ми знаємо про те, що такий собі очільник організації Ради національних спільнот України Ашот Аванесян, чуєте, прекрасно, почав обурюватися, що закон називається про національні меншини. Його, виявляється, образив термін «національна меншина». Я думаю, що в чоловіка якісь поважні комплекси, і він не розуміє основної функції слова. Основна функція слова – номінації. Чому полягає суть номінації? Суть номінації полягає в мотивації. Чому назва така, а не інша? Тому цього Ашота, як він там… Цього Ашота Аванесяна я запитую, кого більше в Україні? Українців чи Ашотів Аванесянів? Якщо українців більше, то вони більшина. А якщо Аванесянів і інших менше, то відповідно до номінативної функції мови
Вони меншина. І якщо хтось ображається, то це не проблема мови, яка правильно називає, а проблема психіки закомплексованих людей. Але що зробили наші холуї? Та наші холуї послухали Ашота. Послухали Ашота, і в тому законі всюди, де національні меншини, в дужках пододавали 170 разів, 170 разів пододавали, пододавали так, як захотів Ашот. А Ашот ще обідив. І Ашот захотів, щоб його називали не меншиною, а спільнотою. Ось у цьому полягає наша головна психологічна проблема. Ми завжди підлягаємо під чийсь вплив, навіть меншини, яка має дуже малий стосунок до розвитку української держави, зокрема цей представник. Тобто ми можемо надавати допомогу тим меншинам, які так само разом з українцями століттями будували українську національну державу, щоб жити в цій українській національній державі з огляду на права і обов'язки перед цією українською національною державою. Але найгірше, що ось це формулювання спільноти підтримав Зеленський. І саме підтримка Зеленського внесла колосальну плутанину в терміни. І коли за цей закон голосували у Верховній Раді, то, на жаль, лише 111 депутатів підтримали правку вилучення безглуздого слова «спільнота» поряд з абсолютно правильним, прозорим терміном «меншина», а ще краще, як вживали в 20-ті роки, «меншість». Робимо висновок. Якщо ми вживаємо неправильні терміни, ми автоматично неправильно робимо. Якщо ми неправильно робимо, ми вибудовуємо абсолютно неправильні стосунки між титульною нацією і національними меншинами чи меншостями. То пощо з допомогою закону саме цього створювати знову проблему усередині держави? І уважно дивитися у рот єврочиновників, які нам тепер будуть розповідати, що ми начебто уневажнюємо тут чуже чиєсь право, тоді, коли в Україні завжди було загрожено право тільки однієї нації – української. І тому сьогодні здійснюють геноцид української нації, а не якоїсь іншої, передусім української нації. Ось така сьогодні дуже складна проблема. Наголошу на тому, що перш ніж писати наші закони про національні спільноти, треба би було уважно вивчити закони в інших державах і, зокрема, в Німеччині. Отже, що кажуть про це німці? Право називатися національною меншиною має лише корінний народ. Чуєте? Послухайте німців. Ви ж так хочете їхні леопарди. То послухайте німців, що вони кажуть в тому питанні. Право називатися національною меншиною в німецькій державі має лише корінний народ. Що це таке корінний народ? Який споконвіку проживає на чітко визначеній території Німеччини. Москалі споконвіку проживають на наших з вами теренах, що вони належать до національної меншості. І тільки тоді держава бере на себе зобов'язання дбати про освіту цього народу, про розвиток його мови і дозволяти цьому народові брати участь у виборах, щоб таким чином зміцнювати її величність, федеральну Німеччину, де, звісно, ні в кого не виникає питання, що треба бездоганно знати німецьку мову і освіту здобувати винятково німецькою мовою. На чому ще я би хотіла наголосити, попри те, що цей тиждень був дуже бурхливий, але все-таки дуже приємно на завершення говорити про вишеньки на торті. Тих вишеньок на торті у нас 4. Кожна з них має свій особливий присмак. Отже, перша вишенька на торті, що нарешті Українська греко-католицька церква офіційно переходить на Григоріанський календар. Про це повідомив очільник церкви Шевчук. І в цьому контексті мені, звичайно, дуже смішно, що ж цей чоловік місяць тому так впирався цій природній ініціативі, коли запевняв нас в тому, що немає жодного значення дата.
Має значення просто сам факт народження Сина Божого. А тепер говорить зовсім протилежне. Ну то не треба бути такими консерваторами в тих питаннях, які нам намалювала давним-давно і визначила природа. Отже, звісно, вітаємо таке рішення і, думаю, незабаром Православна Церква України, або краще Українська Православна Церква, хай вони думають над тим, як почати по-людськи називатися не ПЦУ, а Українська Православна Церква, також ухвалить відповідне рішення. Отже, вишенька на торті дуже смачна. Це прекрасно. Далі, також приємне рішення. В січні Комісія з політики безпеки Національної ради Швейцарії ухвалила подання та депутатську ініціативу, яка передбачає дозвіл на реекспорт швейцарської зброї з третіх країн до України. Тобто навіть Швейцарія, країна, яка завжди мала позаблоковий статус, намагається змінити свою політику, і зовсім не тому, що вона дуже підтримує Україну, шановне панство, не будьмо такими наївними і смішними, а власне через те, що вони хочуть заробляти гроші, передаючи нам зброю. Тут працює фінансовий інтерес. І взагалі те, що ми сьогодні маємо союзників, це свідчить лише про одне, що збіглися їхні інтереси з нашими інтересами. Бо 100 років тому їхні інтереси з нашими інтересами не збігалися. Тому в 1923 році Західну Україну було злито Польщі, а Велику Україну було віддано на відкуп тиранам-більшовикам. І весь світ вирощував варвара Путіна, який тепер, зокрема, вбиває в першу чергу українців. Тому що українці чи не найбільшою мірою цього московського звіра і толерували. Але попри те, це також вишенька на торті. Якщо і звідти буде до нас їхати зброя, то більше чорних мішечків поїде до варварів. Пункт наступний – це третій. Також дуже пункт обнадійливий. Мої побратими ще років 3 чи 5 тому, а може довше, провадили конференцію, ініціював її Юрко Сиротюк, про розпад Росії. Навіть спеціальна книга була видана. Зараз, якщо я її відразу тут знайду і вам покажу, то це буде класно. Так, ось вона ця книга. Про розпад Росії, як облаштувати Росію і неминучий розпад, в котрому це було році, щоб я нічого не вигадала. Зараз ми перевіримо, в котрому році ця книга була видана у видавництві «Астролябія» 2016 рік. Тобто 7 років тому свободівці вже думали над тим, як облаштувати нам ось ці терени, які окупувала Московія історично давним-давно. Що ми чуємо тепер? Ми тепер чуємо, що представники ініціативних груп, тих груп і тих етносів великих, які населяють Дику Московію, заявили під час форуму «Пост Росії», який відбувався у приміщенні Європейського парламенту 30 січня, що вони воліють відокремлюватися від Московії, утверджувати свої національні держави, розвивати свою мову і культуру і економічно відриватися від Московії, яка визискує усі їхні ресурси. Ми, представники економічно розвинених та вільних регіонів так званої Росії, яке правильне формулювання, заявляємо, що жити в імперії досить. Досить іти на поводу у сили, яка перетворює наших дітей на вбивць і на гарматне м'ясо. Тобто процеси розпочалися. І нарешті остання вишенька на торті, яка вкрай нам потрібна, особливо коли Московія реально інтенсифікувала свої дії на фронті. Федеральний уряд Німеччини схвалив постачання Україні 178 танків «Леопардів». Ось така вийшла сьогоднішня дуже непроста розмова в контексті дуже неадекватних законів, за які сьогодні голосують у Верховній Раді. Отже, будьмо уважні, пам'ятаємо, що будь-який закон можна змінити, якщо ми реально змінюємо свій спосіб мислення з колоніального на національний. І дбаємо про те, щоб українець врешті-решт був господарем на своїй землі. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Тож, коли ми запануємо? З такими законами ми не запануємо. Слава нації, смерть ворогам! Не забудьте підписатися на наш канал і поширювати цю інформацію української правди, української сили і української вертикалі. Слава нації, смерть ворогам!